от перші дні просто був такий блок, ми не знали, що робити. Якось важко, важко було прийняти будь-яке навіть саме просте рішення. А десь, напевно, на третій день ми вже так чуть-чуть оговтались. І перше, що ми зробили, зробили облік залишків матеріалів, які в нас є, і якби, що з цього можна було робити. І якби перше, що ми зробили, це залишки флісу, ми пошили флісові ковдри на гуманітарні потреби. З матеріалами, ну це найважча частина тепер, тому що матеріал знайти, привезти його важко, і в Україні знайти тим більше важко. Перший тиждень, я пам'ятаю, я просто сів за бус і поїхав по гуртівнях шукати матеріали. Ми з Танією, керівником виробництва, сіли і просто поїхали визбирувати, що є, перемацали, бо ну, ніяких характеристик, ясно, що ми не мали. Так чисто інтуїтивно пробували, підходить він нам чи не підходить. Ми за 10 днів зробили спальник, що раніше, в принципі, ми навіть не пропускали, що це реально. Ми знайшли матеріали, знайшли утеплювач, і що цікаво, утеплювач також зроблений в Україні. І, ну, раніше я не міг пропустити, що в Україні можуть робити утеплювач і можемо його використати. Він навіть досить ефективний. Одна фабрика шила дуже дорогі костюми на експорт, ну такий дуже високоякісний продукт, а зараз в них якби попит нема, замовників з кордону, ясно, що нема. От, і вони сказали, чи у вас є робота. От, в них є великі. Це велике підприємство, і в них там мережа з 5 фабрик, може й більше. От, і фактично 5 фабрик зупинилися, ми прийшли з своїми спальниками і сказали, нам треба, ми можемо. І та фактично дали на 5 фабрик людям роботу. Вони не знали, що таке спальник, ніколи з ним не працювали. От, десь на картинках тільки бачились, їм треба було, та їм треба було трохи часу, щоб розшитися, щоб зрозуміти, що це таке, і наша якраз Оксана, технолог, вона сиділа там на виробництві, пояснювала кожен вузол, пояснювала, що як, з чим з'єднювати. Це є фактично аналог спальника Ватра. Спальник Ватра ми класично робили в Китаї, тепер тут точно бачимо, що в цьому немає сенсу. От, вони по якості, вони дуже хороші, і там, якщо взяти сама якість пошиття, то це, ну, якби навіть, я би сказав, на рівень вище. Частина йде як гуманітарна допомога, частина продається волонтерам, які збирають, ми їх продаємо зі знижкою великою, і частина йде просто на продаж в магазини, тому що магазини мусять існувати, і вони, якби, бізнес мусить функціонувати, і ми, як компанія, загалом також мусимо існувати, тому що, якщо ми все швидко роздамо, то далі нам буде важче продовжувати. Наш фліс, який ми робимо, теж ми знайшли частину матеріалів. От ми робимо частину флісів теж з автоматичними написами. Футболку таку. Донейт футболка, частину з продажу цієї футболки ми віддаємо на ЗСУ. От це такий один з концептів. Ну, зараз Україна – це світовий бренд. І це є унікальний шанс зробити будь-що, що ми коли-небудь мріяли. Якщо хтось хоче вийти на експорт, зараз це простіше набагато зробити. Почати щось виробляти також, тому що якби потреби, з якими стикнулися люди і військові в тому числі, вони схожі є до потреб, які мають туристи, ті самі спальники, ті самі фліси, термобілизни і так далі. Багато підприємств якось переорієнтовуються, починаються робити, отримують досвід. Ну, зараз нам головне перемога, зараз нам головне якби бути сильними і вистояти. От. Але після, я думаю, що ми зможемо рванути досить серйозно по спередженню. Українці дуже креативні і знаходять дуже екстраординарні, дуже сміливі, цікаві рішення. І якраз розробка спередження, мені здається, що в Україні ми можемо знаходити дуже цікаві конструкції, дуже цікаві поєднання. І цей навик, він в теперішніх умовах, він дуже сильно розвивається, тому що вони екстремальні, треба швидко знайти максимально ефективне рішення. Це така настільки сильна криза і настільки сильний шок, що ми дуже сильно згуртувалися і дуже швидко прискорилися. От. В такому режимі постійно працювати, звичайно, що не можна. Тобто це був такий суперспринт і... Ну, ясно, що цей досвід, ну, ми просто знаємо, що ми можемо так зробити. От. Але з іншого боку, тиск і зовнішні фактори, які
сталося, ну, ми б не хотіли, щоб вони повторювалися. От. Скоріше, ну, ми знаємо, що ми можемо бігти настільки швидко. Але причину краще не повторювати. Я, ну, дуже вірю, що більше такого ніколи в нашому житті не буде.